Отже, що потрібно робити? Перший і найважніший момент. Наша дипломатія нарешті повинна вилізти з дитячих підгузників і почати вести політику, яка належить зовнішній політиці держави, яка веде війну і своїми грудьми захищає Європу від московського агресора. Нам, зрештою, потрібно шантажувати, якщо треба, західний світ. Вони в нас дипломатичним чином хоча б шантажувати тим, що ми повинні повернути собі право, мати право бути мати статус ядерної держави, який Україна віддала через те, що були підписані Будапештські угоди. Ми ж про це ні слова навіть не говоримо. І вони знають, що раз ми про це не говоримо, значить нам можна зараз сісти на шию. Наступний момент. Треба вимагати від них, щоб всі ці санкції, які вони впроваджують, були не бутафорними санкціями, а це мають бути реальні абсолютно санкції. Ніяких чемпіонатів світу з футболу. Має бути повна ізоляція Росії по відношенню до будь-яких питань спортивних, юридичних.